У Нью-Йорку відкривається 70-та Генеральна асамблея ООН. Делегати майже з 200 країн зберуться, щоб вирішувати нагальні світові проблеми. Серед них міжнародний тероризм, війна з ісламською державою, незаконна анексія Криму, російська агресія на сході України, наслідки зміни клімату та порушення прав людини. Сьогодні ж у Нью-Йорку завершила роботу попередня сесія Генасамблеї. Підсумували, що вона дала можливість змінити світ на краще. Щорічні загальні дебати проведуть з 28 вересня по 3 жовтня. Українська делегація візьме участь у роботі комітетів з питань озброєння, юриспруденції та прав людини. Її очолить президент Петро Порошенко. Ймовірно, під час Генасамблеї він зустрінеться з главою США Бараком Обамою.